Це відео про заборону калькуляцій. Дані документу Diamond можуть бути перекалькульовані повністю або ж тільки окрема їх частина. Повний перерахунок виконується, коли процес калькуляції ініційований зміною значень декількох комірок одночасно, зміною структури документу або редагуванням певних змінних, тобто тип компанії, виробничі площі. Якщо калькуляція даних ініціюється зміною значення однієї комірки, то перераховуються тільки ті значення, що пов'язані із зміненою областю. Використовуючи кнопку «Перерахувати», ви активуєте повний перерахунок вручну. Щоб захистити певні періоди, що не повинні брати участь в процесі перерахунку, використайте функцію «Заборонити калькуляції». Ця опція може бути корисною в ситуаціях, коли ви не зацікавлені в точності даних деяких періодів і можете не брати їх до уваги. У опціях активації калькуляцій встановіть обмеження на калькуляції для потрібних типів періодів, прогнози об реалізації. Виберіть, починаючи від якого періоду повинні початися обмеження. В якості опції можна приховати відповідні колонки, пов'язані з обмеженнями. Коли ви зберегли ці параметри, періоди із забороненими калькуляціями не будуть задіяні в процесі перерахунку. Значення в обмежених комірках залишаються незмінними, незважаючи на редагування суміжних комірок.